Дистанційне навчання для початкових класів. У зв'язку із різким зростанням захворюваності на коронавірус серед дітей, деякі заклади освіти в Івано-Франківській громаді вирішили перевести перші четверті класи на онлайн-навчання. Станом на 26 січня таких шкіл – 29. До слова, призупинити навчання чи перейти на дистанційну форму, згідно постанови, можуть ті освітні заклади, де відсутні понад 50% учнів. Деякі педагогічні колективи 25 січня прийняли рішення не працювати і в перших-четвертих класах. Це такі школи, як 9-й ліцей, перший ліцей, 12-й, 20-й, 24-й, 25-й, Огорники, Рача, Тесьминичани, Березівка і Кам'яна. Вже сьогодні ми маємо рішення по педагогічного колективу ліцею номер 23 «Підпочар» і «Колодіївки». Також в Братківцях вирішили піти на дистанційну форму навчання 2 і 4 клас. Тобто педагогічний колектив спільно з директором школи, аналізуючи і моніторячи ситуацію по захворюваності вчителів і дітей, визначають, чи йде їхній клас на самоізоляцію, чи ні. В кожному закладі освіти це рішення індивідуальне.